Рейдерське захоплення. Так і не інакше називають ситуацію, в якій опинилися працівники найбільшого в Україні заводу з виробництва снеків, сухариків та горішків, що в місті Синельниковому. Працівники розповідають, нещодавно до них навідалися люди, які представилися як нові власники і попросили звільнити приміщення. Пізніше з'ясувалося, що приміщення арештовані за рішенням суду Сумської області. В них є новий власник, якому орендарі не потрібні. На місце виїхала знімальна група 9 каналу. Емоції у людей вже дуже напружені. Люди напружені, тому що не знають, що чекати завтра. Може, вони залишаться взагалі на вулиці. Працівники підприємства IPG Nuts Production діляться тривогами. Постійно думають про те, що в будь-який момент залишаться без роботи. Розповідають, днями на виробництво навідалися невідомі. Попередили, що невдовзі зміниться власник приміщень. А відтак виробникові треба згортати свою діяльність. Власником зазначених приміщень є підприємство «Волана». І звернувшись безпосередньо до власника, було встановлено, що дійсно наразі є ухвала Зарічного районного суду міста Суми про арешт майна, в тому числі тих приміщень, які використовуються товариством з обмеженою відповідальністю IPG Nuts. Пізніше з'ясували, арешту майна сумські правоохоронці добилися по справі щодо спроби зміни державного кордону 5-річної давнини. Наразі ніби триває слідство, а підозрюваний – власник приміщень. Арешт майна, зазначає адвокат підприємства Роман Білуха, це тільки пів справи. Окрім арешту, слідчий суддя вирішив задовольнити клопотання слідчого та передати майно в управління іншій особі юридичній. Тобто це певний прецедент взагалі для українського правосуддя. Те, що відбувається, дуже нагадує рейдерські схеми за участі правоохоронних органів, зазначає адвокат. Наразі, каже, готують звернення та скарги до чиновників і міністерств. І поки вирішується доля виробничих приміщень, 300 працівників підприємства IPG Nuts Production у розпачі. Вже й не знають, чи шукати може нову роботу. Але в 30-тисячному Синельниковому, де розташоване виробництво, роботи мало. Місто Синельниково саме по собі трошки маленьке місто, і де знайти роботу, скажімо так, вкрай важко. Що таке залишити на вулиці 300 осіб? Краще ми зараз попросимо підтримки президента, щоб потім не ставати на соціальні гарантії, не вимагати якихось там своїх прав, шукати роботу, працю. На теперішній час є робота, де люди можуть заробляти собі кошти на хліб, і я вважаю, що це не можна залишитись без цього підприємства.